Водоспад виник неподалік села Кінські Роздори на початку 80-х років минулого століття. Внаслідок спорудження неподалік на річці Конка дамби. Житель села Кінські Роздори Іван Макарович згадує, до 2000-х років водоспад з'являвся тут кожен рік навесні. Водопад тут постійно працював, тому що вода, притока була дуже велика і постійно. І великий водопад був, в принципі, оце ми тут стоїмо, тут ще була скала. Оце ще вона, тут ще вода падала. І постійно це підмивало, і це зразу став такий водопад. В цьому році, як вроді, ото манна небесна десь звалилася на нас. Згодом водоспад зник, на думку місцевих жителів, через постійні посухи та відсутність дощів. Водопад цей зник в зв'язку з тим, що погодні умови аж ніяк не сприяють тому, щоб з'являлася вода в дамбі, снігів мало, і дощів не йдуть рясні такі, які йшли раніше. Місцевий краєзнавець Олексій Черкун розповідає, зараз водоспад знову ожив внаслідок відкриття труби під дамбою, яка знаходиться у приватній власності. Нинішня його висота, за словами краєзнавця, загалом складає 12 метрів. І ось коли зараз якісь неполадки із шлюзом у нас, то хлопці знову відкрили. Я думаю, що це справжній туристичний маршрут нашого району. І така своєрідна візитна картка. Тому що, коли ви відкриваєте сайт, на сайті і Пологівського району, і нашої Воскресенської громади, то там обов'язково зустрічаємося із кадрами колишньої історії, як був водопад. А тепер зразу з'явилися вже на цих сайтах шум води, яка біжить сьогодні. Нині милуватися водоспадом приїжджають не тільки місцеві, але й жителі сусідніх сіл та міст. Перша я була у якості подібної вашої. Я працювала журналістом, і мене сюди привіз працівник лісомисливського господарства, демонструючи їхнє господарство. По дорозі нам трапилось таке гарне місце. І ось минуло майже 15 років, і я тут вдруге через такий період. Місце не змінилося, єдине, що додався водоспадик, як говорять місцеві, приблизно раз там на 5-10 років він оживає. Звідки береться ця вода в ставку, її стає більше. Перший раз були, віддихали далі, там є пляж, озеро, купалися. Тут перший раз приїхали. А ми думали, що він якби сам образувався, але сходили туди далі, прогуляли, глянули. Там тракторцем прорито, положили трубу, якби, дуже красиво зробили. Краєзнавець Олексій Черкун каже, майбутнє життя водоспаду залежить від рівня води та погодних умов. А місцеві жителі сподіваються, що водоспад і надалі радуватиме їх та туристів. Дар'я Пасічник, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.